теж. Наггетси в Макдональдс. Ділися тим, що любиш. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Glovo. Тисячі ресторанів. Легко замовити. І швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Купуйте в метро з 21 по 27 лютого. Італійське масло Гранароло. Усього 59 гривень 90 копійок за упаковку 200 грамів. Ясне взяти, коли вигідно. Метро. Опт для всіх. Мікроби. Ми вже ведемо боротьбу. Доместос бореться там, де це найнеобхідніше. Вони сподіваються заховатися десь на поверхнях. Але Доместос знищує усі відомі мікроби будь-де. На кранах, унітазах, підлогах, столах, ключах, вимикачах та дверях, у школах, лікарнях, у кожній квартирі. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний. ЗЕС Магній В6 Ретард. Тришарова форма. Таблетка підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. ЗЕС Магній В6 Ретард. І Сашонен. Містер Кеш, Містер Кеш. Гроші всім дає без меж. Пропозиція шалена. Кращої ти не знайдеш. Містер Кеш. Гроші всім дає без меж. Три позики під 0,1%. MrCash.ua. Ну що, пограємо? Синку, я приберу в твоїй кімнаті. Але це востаннє. Але тато прибрав там годину тому. О, то ж була бабуся. Я прибираю по п'ятницях. Чітось відкривається, тра починаються. Дуже ніжний шоколад. Мілка. Ніжність смакує краще. Молочний шоколад Лакмі від Рошен. Кусь, давай. Кусь, кусь. Англійський доктор Джон Фловер винайшов, як за допомогою секундної стрілки вимірювати пульс серця. Але саме неокардил винайшов спосіб, як цей ритм серця нормалізувати. Неокардил – комплексний препарат з рослинними екстрактами. Неокардил вирівнює серцевий ритм і нормалізує тиск, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин. Час подбати про себе та найдорожчих вам. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин. З Пепсі будь-яке кіно смачніше. Кіно смакує з Пепсі. Я все зрозумів. Едуарду бракує грошей в організмі. Заплати, заплати, тут іще раз заплати. Потрібні гроші? Є гроші. Доступна позика онлайн. У Vodafone таке класне покриття, що The Hard Kiss може стрімати концерт практично всюди. 4G покриття від Vodafone майже по всій Україні. Together we can. Vodafone. Рефеула. Кохання у кожній миті. Спробуйте нові шоколадні плитки Рафаело. Задоволення, що створено надихати. Болить горло? Спрей Орасепт допомагає ефективно подолати інфекцію, біль та запалення. Для усієї родини Орасепт – невідкладна допомога при болі в горлі з 2 років. Про захисників галактики. А може фільм про вікінгів? Ні, про захисників галактики. Ну що, досі сперечаєтеся? Щоб ви не дивилися, кіно смакує краще разом з Лейс. Для здорової родини фіточай і вітаміни, протеїни, крем чи гель – фітомаркет.com.ua. Суто чоловічий погляд на шоу-бізнесові новини. На М1 можливо навіть це. Денис Жупник, Андрій Чорновол та Нікіта Добринін щотижня діляться усім, що трапилось у житті зірок.
Ми стежимо за останніми новинами українського шоу-бізнесу. Розповідаємо як про успіхи, так і про падіння наших знаменитостей. І слідкуємо за всіма етапами підготовки до головної музичної події року M1 Music Awards. Дивись M1 Music Awards News щонеділі рівно об 11:00 тільки на M1. Спершу ти. Ні, ти! Справжня аскорбінка київського вітамінного заводу. Не варто витрачати час на пошуки свіжих кліпів, бо щотижня ми збираємо найкрутіші новинки в одній програмі. Прем'єри, які ні в якому разі не можна пропускати, представимо вам ми, чарівна Галина Завійська. Та Денис Жупник. Можете бути впевненими, вам сподобається. Щоп'ятниці, рівно о 19:00. Міністерство прем'єр. Тільки на М1.